А от лави ескулапів поповнили майже 800 випускників Вінницького національного медичного університету. Сьогодні у кіноконцертній залі «Райдуга» новоспеченим медикам вручали дипломи спеціаліста. За дійством спостерігали наші Олена Гук та Олег Літвінцев. Подробиці далі у матеріалі. 80-й раз стіни Вінницького медичного залишили молоді спеціалісти лікувального факультету. У 41-й лікарі-педіатри, 16-й випуск відсвяткували стоматологи. З ювілейним 10-м вітали фармацевтів. Медичні психологи випустилися в 5-те, солідна дата і у випускників-іноземців. Клятву Гіппократа та лікаря України вони дали 31-й раз. Чисто і непорочно буду я проводити свою життя і своє іскусство. Спеціалістів вітали у кіноконцертній залі «Райдуга». Яблуку ніде було впасти. Кілька сотень батьків, друзів прийшли розділити радість із вчорашніми студентами, теперішніми медиками. Ректор університету Василь Мороз зачитав випускникам вітання міністра охорони здоров'я Олега Мусія та пригадав епізод з життя. Мій давній знайомий, відомий митрополіт, тяжко захворів, довго лікувався і відпочився. Я готувався вже інший світ. Но після того, як пройшло моє воскресіння, після того, як мене спасли, була надзвичайно важка операція, я привик, щоб завжди при бажанні мені цілую трубку. Я не втримався, став на коліна і поцілував руку хірурга. І як тільки я побачу лікар, де не був, я завжди склоняю голову. А таке ставлення до лікарів. Випускники отримали диплом спеціаліста, а сьогодні вони святкують завершення навчання, а вже завтра кожному доведеться взяти відповідальність за життя своїх пацієнтів. Настроєння отлично праздничне. Вот. Поэтому как бы, мы все очень довольны, что мы закончили уже эти 6 лет. Так что, в принципе, дальше уже будет получение диплома, профессии, специальности самой, соответственно, то есть кто где. Поэтому, в принципе, будем работать уже определенными врачами самостоятельно. Отношения хорошо. Все хорошо. 6 лет учебы как прошли? Нормально так. It's okay. Аншлаг на випуску влаштували іноземні студенти. У віршах виказали свою вдячність викладачам та зізнались у любові Україні. Олег Літвінцев, телеканал «Віта».